Для того, щоб отримати картку тернополянина онлайн, вам потрібно спершу перейти на портал тернополянина. Тут ви знаходите розділ «Отримати» і переходите на нього. Далі спускаємось трохи нижче і знаходимо «Заповнити анкету». Переходимо по посиланню. Тут ми вносимо свої дані. Це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ну і так далі. Завантажуємо своє фото і виставляємо так, як воно буде на картці. Погоджуємося з обробкою персональних даних і подаємо заявку. Тепер ми можемо побачити, як буде виглядати ваша картка. Перевіряємо всі дані, які ви внесли. І обираємо «Оплатити». Оплатити потрібно одразу. Якщо ви цього не зробите, то ваша заявка буде анульована. Для цього просто вносите свої реквізити. Тепер розглянемо, як поповнити картку тернополянина. Для цього знову ж таки потрібно зайти на портал тернополянина. Заходимо в розділ «Моя картка». Тут можна таки перевірити стан рахунку. Для цього ви вводите номер своєї картки. З'являється інформація, номер картка, серія, тип її, скільки вона дійсна і залишок. Щоб поповнити картку, потрібно ввести її номер і суму, яку ви хочете поповнити. Ну а далі знову ж таки підтверджуєте дані. І заповнюєте ваші реквізити картки.